Вітаю вас, шановні телеглядачі. Про підсумки пленарного тижня, а також про політичну ситуацію в країні ми спілкуємося з головою Верховної Ради України Володимиром Гройсманом. Вітаю вас, Володимир Борисович. Вітаю. Отже, непростий пленарний тиждень. Яким він особисто видався для вас і які ви зробили підсумки, висновки з нього? Для мене особисто він видався дуже складним, і це не перший складний тиждень. Але я думаю, що і для країни він був теж не зовсім простим з точки зору політичного життя. Якщо говорити про парламент, я сказав би про дві частини. Перше, це те, що ми розглядали звіт уряду, і я ще декілька тижнів назад сказав про те, що ми входимо в глибоку політичну кризу, і саме розгляд звіту уряду в парламенті, який визнаний незадовільним в 247 голосів, а потім, як наслідок голосування відставки уряду, в 194 голоси, недостатні для відставки уряду. Я думаю, що не спростили цю кризу, не вирішили, а навпаки її поглибили. Насправді, з точки зору політичної, сьогодні потрібно знаходити спільне рішення політичними силами для виходу із ситуації, в якій ми склалися. І це питання не долі однієї чи іншої політичної сили, це питання долі країни. І я вважаю, що сьогодні треба всім це усвідомити, для того, щоб знайти спільне базове рішення, як ми будемо виходити з ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося. З точки зору прийняття рішень, то тут можливо відзначити, що і до честі народних депутатів, що всі важливі рішення на цьому тижні, які були заплановані, вони були узгоджені і проголосовані. Починаючи від регулювання питання пільгового перевезення в країні, яке турбує багатьох пільговиків, і закінчуючи питанням, пов'язаним з остаточним голосуванням по пакету безвізових законів. Це означає, що три закони безвізових проголосовані, і фактично український парламент виконав своє домашнє завдання і дав зелене світло впровадженню з боку парламенту впровадження безвізового режиму. Зараз вже відповідь за нашими європейськими партнерами щодо прийняття остаточного рішення і впровадження безвізового режиму. Залізний занавес має впасти, і українці мають повністю інтегруватись не тільки угодою про асоціацію, а й вільним доступом до європейських країн, інтегруватись до великої європейської родини. Чому так непросто давалося прийняття цих законів щодо безвізового режиму? Безвізовий план передбачає прийняття законів, які направлені на дуже важливе питання, на ефективну боротьбу з корупцією. Тому всі ті три закони, які ми маємо, і вчора, які ми ухвалили, вони всі пов'язані з ефективною боротьбою з корупцією. Перше, якщо ти вкрав, в тебе це заберуть. Це перший закон. Другий. Якщо це в тебе забрали, буде спеціальне агентство, а не якась корупційна система, якесь спеціальне агентство, яке буде управляти цими активами, які незаконним шляхом були якимось чином вкрадені, да, умовно. І ця частина цих законів якраз і направлена на безпосередню боротьбу з корупцією. Тому, коли починався такий величезний шторм при розгляді цих законів, це, я думаю, що в тому числі і тому, що не всім подобаються механізми, які будуть ефективно боротись з корупцією. Я ще раз наголошую, що і вдячний депутатам, що більшістю голосів всі закони були проголосовані, і це означає, що безвізовий режим буде. Повертаємось до політичної кризи. Ви, як і сказали, один із перших, хто публічно визнав, що вона вже є в Україні. Тепер політологи, деякі народні депутати говорять, що вона штучна, інші говорять, що вона розв'яжеться протягом тижня. Для вас особисто яка вона? Не може бути вирішена криза, яка є сьогодні, протягом одного тижня. Я би теж цього хотів. Але криза не полягає в тому, щоб між собою домовились політики, хто на яких посадах. Я вважаю, що якщо хтось хоче звести ситуацію, хто які посади обійме, то це неправильно. Має бути чіткий об'єднаний план, який є достатньо спільним з точки зору виведення із кризи країни. І цей план має об'єднати політичні сили для того, щоб припинити ті негативні процеси, які є в нашій країні. Тому, об'єднуючи антикризовий план, який ми маємо напрацювати спільно, і далі ми маємо визначити, хто візьметься за те, хто візьме на себе відповідальність, який прем'єр-міністр, які міністри, який формат коаліції за реалізацію цього плану. І це має бути план не просто написаний на папері і реалізовуватись якось невідомо нікому,
А цей план має дуже чіткі індикатори і показники, що конкретно буде зроблено в кожному місяці, в кожній сфері життя, яке сьогодні турбує людей. А цей антикризовий план має торкнутися питань економіки, питань соціального забезпечення, питань управління. Я не один раз говорив про те, що у нас є інституційна слабкість. У нас деякі міністерства взагалі не розуміють, що їм потрібно робити. А це означає, якщо вони не розуміють, що їм потрібно робити, то люди не відчувають в сфері, за яку має відповідати це міністерство, жодних змін, навпаки, тільки погіршення. Звідки візьметься довіра людей до влади, якщо влада некомпетентна? Тому питання управління має бути теж вирішено. І формуючи оце узгоджувальний план спільний, формуючи відповідальну команду реалізації цього плану, при діалогі з суспільством і чіткому підзвітності суспільству дасть можливість вийти з цієї кризи. Скільки це займе часу? Тиждень або більше? Я думаю, що всім очевидно, більше, ніж тиждень. І саме головне, що ми стали на шлях, який дозволить нам витягнути з тієї прірви країну, де ми сьогодні знаходимося. І люди мають це відчувати, тому що ця криза має ще одну системну ознаку – кризу довіри до влади. І те, що там голосування в парламенті з одного боку визнають незадовільну роботу уряду, з іншого боку немає голосів необхідної кількості для того, щоб відправити у відставку уряд, підсилює от недовіру до всієї влади. І я вважаю, що це теж є виклик, який маємо ми здолати, але через конкретні дії. Люди словам не вірять. Пане голово, чому тоді ви особисто утрималися під час голосування за недовіру уряду Яценюка? Є дуже чіткий, зрозумілий поділ думок всередині самого парламенту, навіть всередині коаліції. Одні вважають там позитивну роботу уряду, інші вважають крайне негативну роботу уряду. І не дивлячись на мою особисту позицію, я як голова Верховної Ради просто не мав морального права поступити таким чином, щоб перекреслити можливості знаходження вирішення чи знаходження компромісних рішень всередині українського парламенту. Тобто мова йде про те, що я розумію, чим би не завершилось те голосування, яке відбулось, мені як голові парламенту прийдеться знаходити рішення між різними політичними силами, сідати з ними за стіл переговорів для того, щоб модерувати якимось чином спільний план дій. Тому і цим було покликано саме моє голосування, незалежності, підкреслюю, на моє особисте переконання. Тоді ще одне, чому не було сигнального голосування? Ми, коли запроваджуємо систему рейтингового сигнального голосування, це робиться для того, щоб народні депутати зайшли до зали. Я думаю, що багато телеглядачів це бачать, що людей в залі немає. І тому, коли ти не можеш зрозуміти, скільки людей в залі, ти говориш там, давайте попробуємо рейтингове голосування, голосуємо, ми бачимо там 210, 215 голосів, 205 голосів. І потім люди підходять, і депутат, коли заходить в двері, він показує, що він заходить, і значить людей стає більше, і тоді ми можемо голосувати за той чи інший важливий закон. І тоді це має певний сенс, да, щоб не втрачати закон, його рятувати. І я хочу сказати, що, як правило, ці закони не є дискусійними, не є контроверсійними, в принципі, 90%. І вони є ті, які підтримуються абсолютною більшістю. А що стосується голосування по уряду, ми розглядали 4 години звіт. Був повний зал людей. І тому я вважаю, що в тому числі і сигнальне голосування могло кимось бути використано для маніпуляції голосами. Да? Можливо, там, в бік, в тому числі, їхнього зменшення. Тому це було абсолютно нереально зробити. Я думаю, що всі це розуміють, що це було абсолютно зайвим. Тим більше, що повний зал депутатів. І щось я не бачив, щоб хтось прийшов і сказав про те, що, вибачте, там, мій голос не врахували. 4 або 5 заяв ми отримали. Але треба врахувати, що ми набрали 194 голоси. До результативного рішення не вистачило 32 голоси. Це майже як 2 найменших фракцій українського парламенту. Зрозуміло, що 32 голоси, скільки б не було сигнальних голосувань, неможливо здобути, коли повний зал депутатів. Кожен для себе визначився, як він буде голосувати. Так вони і проголосували. Тому на той момент я переконаний у тому, що голосів для результативного голосування просто реально не було. Тоді на завершення, яким ви бачите вихід із нинішньої ситуації, що склалася? З іншого боку, я хотів би ще, напевно, продовжити.
коли є 153 підписи народних депутатів України, голова парламенту не має права не виносити це питання до зали Верховної Ради України. Тобто я був зобов'язаний за результатами звіту, який був визнаний незадовільним, поставити це питання на вимогу 150, більше 150 депутатів до голосування. Тому тут я вважаю, що все абсолютно є очевидним. Але іноді у нас же ж політики не можуть визнати, що вони там за щось не проголосували, або вони якось вкоїли. Ну, треба шукати якісь виправдання. Да? І можемо там говорити про сигнальне голосування, можемо говорити, треба було сьогодні заголосувати або завтра. Але насправді ми маємо те, що маємо. Да? Тобто саме за це рішення в той момент було проголосовано стільки голосів, про які я сказав. Вихід ситуації наступний. Має бути створений антикризовий консолідуючий план дій. Я про це вже говорив. Антикризовий консолідуючий план дій, в якому є дуже чіткі кроки по виведенню країни з політичної, економічної, соціальної кризи і кризи управління. Це чотири базових запитання, на які треба знайти консолідуючу відповідь. Не так, як лебідь, рак і щука, що один буде казати, у мене найкращий план, інший буде казати, ні, у вас поганий, у мене найкращий план. Це має бути спільне рішення заради України і українців. І тоді я вважаю, що дуже швидко всі зможуть об'єднатися навколо цього і рухатись вперед, і виходити на телебачення не для того, щоб один одного знищувати, а для того, щоб говорити про те, що конкретно зроблено, де ми сьогодні знаходимося, які у нас є виклики, нові проблеми, і як ми їх збираємося вирішувати. У нас в риториці, на завершення, політичній, зачасту вживають такі слова. Люди, важко, немає пенсій, немає зарплат, треба підвищити, треба зробити. Це правда. Але ніхто не каже, як. Тому зараз потрібно не просто робити поштовхи в повітря, а дуже чітко сказати, да, в суспільстві є ці потреби і є ці проблеми, треба визнати. І друга позиція, дуже конкретно сказати, як створити там 100 тисяч і 500 тисяч робочих місць. Як підняти заробітну плату не на 12%, 13% індексації, а на 25-30%. Що потрібно зробити для того, щоб оптимізувати тарифи, зменшити їх. І як зробити так, щоб 35 мільярдів коштів, які є сьогодні на субсидії, з одного боку задовільнили тих, хто отримує субсидії, а з іншого боку інвестувати в те, щоб ми почали менше споживати тепла в будівлях, втрат в мережах і так далі. І таких питань є десятки. От на них, на всі, треба дати дуже чітку відповідь. І на наступному тижні спільно з моєю командою ми будемо зустрічатись з експертним колом, експертами, з громадянським суспільством, говорити про конкретний план дій, який є. У них не дуже багато є наробок, дуже багато є ідей і думок. Треба взяти самі найкращі думки, інтегрувати їх в реальний стан справ і дати їм певну силу, певний поштовх для того, щоб ці думки були зреалізовані. І от з наступного тижня, я вважаю, і на протязі цих тижнів, це головне завдання для мене як голови Верховної Ради, допомогти використовувати те, що може бути основою об'єднуючого антикризового плану. Я тоді дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів. Дякую.